Знайти винних і покарати. Жорстка реакція світу на серію терактів в аеропорту Кабула. 2 золота за день. Паралімпійська збірна України – 4-та в загальному заліку. Кот Ступки. До 80-річчя видатного українця в столиці встановили пам'ятну дошку і відкрили виставку. Добрий вечір. В ефірі новини. Підбиваємо перші підсумки п'ятниці. Мене звати Ольга Сас. На Донбасі внаслідок ворожого обстрілу загинув український військовий. Боєць зазнав смертельного поранення в зоні відповідальності оперативно-тактичного угруповання «Схід». Напередодні ввечері одного армійця поранено. Нині він у лікарні. Його стан стабільний. За добу штаб ООС зафіксував 3 атаки з боку проросійських збройних формувань. Зокрема, біля Авдіївки найманці гатили з великокаліберних мінометів, а поблизу Оріхового – із протитанкових ракетних комплексів. Наші захисники відкривали вогонь у відповідь. Про порушення режиму тиші повідомили ОБСЄ. Генеральна прокуратура України оприлюднила частину раніше таємних доказів про попередні висновки у справі розслідування Іловайської трагедії. Крім того, у ГПУ презентували новий розділ сайту установи, де можна ознайомитися з доказами російського вторгнення та безпосередньої участі Збройних сил Росії у створенні котла та знищенні українських вояків. Керівництво Збройних сил Російської Федерації фактично вводило поступово в оману і заманювало наших військовослужбовців так звані зелені коридори, мається на увазі, для того, щоб ми погодились на умову виходу по безпечним коридорам. Водночас, вже під час переговорів, облаштовувались вздовж узгоджених маршрутів, засідки, укріплення позицій, для того, щоб в подальшому здійснити віроломне вбивство. Серія вибухів на летовищі Кабула пришвидшила вивезення цивільних з Афганістану. Як повідомляє BBC, літаки регулярно приземляються та вилітають з аеропорту. Евакуацію вже завершила Австралія. Останній британський борт вилетів до Лондона. Решта західних країн планує вивезти своїх громадян до 30 серпня. Але в останні 2 дні всі сили спрямують на повернення додому американських військ. Нагадаю, напередодні поблизу летовища в столиці Афганістану прогриміла серія вибухів. Понад 100 людей загинули, зокрема й 13 американських військових. Ще понад 150 осіб зазнали поранень. Відповідальність за скоєне вже взяло терористичне угруповання «Ісламська держава». Реакція світу жорстка. Знайти і притягнути до відповідальності винних закликає навіть ООН. А найсуворіші слова та заяви лунають з Вашингтона. Що саме каже Байден, як реагуватимуть Штати, Дмитро Онопченко з'ясовував усі деталі. Всі чекали, як відреагує Білий Дім, що скаже Байден. Адже відповідь Штатів могла б бути і військовою. І якби у Вашингтоні наказали завдати ударів, це весь план виведення військ могло б зірвати. Президент Байден, вийшовши до преси, повідомив, американська розвідка вважає, що теракт у столиці Афганістану організували бойовики ІДІЛу. Організаторів цієї атаки, а також усіх, хто бажає Америці зла, ми не пробачимо. Ми цього не забудемо. Ми полюватимемо на вас і змусимо заплатити. Водночас Байден особливо наголошує, все це зробили вороги Талібану, а тому і плани змінювати не хоче. І до 31 серпня так само прагне вивести американські війська з Афганістану. Нас не залякають терористи. Ми не дозволимо їм зупинити нашу місію. Ми продовжимо евакуацію. Неформально в американських коридорах влади кажуть, що військові запропонували президентові кілька варіантів реагування, зокрема і жорсткий сценарій. Але для Байдена важливо в останню хвилину не зірвати весь план. У Вашингтоні думають, що організатори теракту саме на це й розраховували. Більше того, військові переконані, що атаки та вибухи продовжаться. Ми думаємо, що це ще не останні атаки. Напади триватимуть і далі, тому ми робимо все можливе, щоб приготуватися до цього. В ООН заявляють, що Радбез має терміново обговорити ситуацію в Афганістані. Генсек організації назвав її безладом і хоче, щоб провідні країни світу домовились про конкретні кроки, як унеможливити нові теракти і загострення ситуації в країні після виведення американських військ. Заяви про необхідність терміново узгодити нову стратегію лунають із європейських столиць.
Ну а Білий Дім закликає і союзників, і країну об'єднатися в боротьбі з тероризмом замість внутрішніх чвар. І це відповідь на критику та заклики, які вже лунають з Конгресу. Сенатори-республіканці вже почали закликати до відставки або навіть імпічменту Байдена за особисті помилки в організації виведення американських військ. Доєднався й Дональд Трамп. Каже, весь план, який ще за нього розробили, Байден начебто спотворив. Адже треба було спочатку евакуювати всіх цивільних, ну а вже потім забирати війська. І, схоже, на тлі афганських подій Штати на порозі серйозної політичної кризи, яка не виключено може вплинути і на терміни та програму вашингтонського візиту Володимира Зеленського. Адже його переговори з Байденом призначені саме на той день, коли США мають завершити виведення своїх військ. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Андрій Раман, Американське бюро телеканалу «Інтер». Володимир Зеленський перебуває з офіційним візитом у Молдові. Уже зустрівся з очільницею країни Майєю Санду, а також узяв участь у багатосторонній зустрічі іноземних делегацій. Серед присутніх були лідери Польщі та Румунії. Перед тим Зеленський відвідав парад із нагоди 30-ї річниці незалежності країни. Захід розпочався із невеликим запізненням, чекали на українського президента. Зранку його літак не зміг приземлитися в Кишиневі через сильний туман. Президентський борт зробив вимушену посадку в Одесі. Негода також завадила вчасно прибути президентові Румунії. Пунктуальним виявився лише польський лідер Анджей Дуда. Він приїхав до молдовської столиці напередодні. Наші країни відзначають 30-ту річницю незалежності у непростих безпекових умовах, які продовжують випробовувати нас, наші країни, і Україну, і Молдову на міцність. Лише об'єднавши зусилля, наші держави стають сильнішими і можуть швидко досягти бажаного результату. Зокрема, і в таких напрямах, як європейська та євроатлантична інтеграція. 19 липня президенти України, Молдови та Грузії започаткували проєкт асоційоване тріо, який має наблизити наші держави до набуття повноправного членства в Європейському Союзі. Третій день Паралімпіади у Токіо приніс нашій збірній 13 нагород. Українська важкоатлетка, чемпіонка світу та Європи і володарка світового рекорду Маріанна Шевчук перемогла у ваговій категорії до 55 кілограмів. Золото також виборола Анна Стеценко у плаванні вільним стилем на дистанції 400 метрів. Наші плавці також узяли 4 срібні медалі. Вперше в історії Україна здобула срібло в командному фехтуванні. Владислав Білий у метанні списа, а легкоатлетка Анастасія Москаленко в метанні булави. Наші спортсмени також завоювали 4 бронзи, 1 на треку, ще 1 в стрибках у довжину і 2 у дзюдо. Загалом в Україні 22 нагороди, 3 золотих, 13 срібних і 6 бронзових. Кропивницький зустрів учасників всеукраїнського автопробігу та доєднався до нього. Участь у заході взяло за 20 водіїв. Це представники Товариства сприяння обороні України, волонтери, атовці, громадські діячі. Акцію приурочили до річниці Незалежності. Автоколони рушили з різних міст країни, зокрема з Одеси, Херсона та Миколаєва. У кожному місті, через яке рухались машини, учасники вшановували пам'ять загиблих українських військових та активістів під час Революції Гідності. Фінішує колона в Києві. Колеги виїхали з Херсона, з Одеси, прийшли в Миколаїв. Ми зустріли на в'їзді Кіровоградської області. І зараз маршрут проходить через Кіровоград, Олександрівку і на Київ. Даний автопробіг проходить по всій Україні. Так що ми одна маленька така частичка цього великого заходу. І ми любимо свою державу. Понад 2000 інфікувань ковідом за минулу добу в Україні. Найбільше у Києві, на Харківщині, Донеччині і Херсонщині. 66 пацієнтів померли від ускладнень, ушпиталили понад 800 хворих. А щепили напередодні майже 173,5 тисячі людей. Повністю вакциновано 3,5 мільйони українців. 712 тисяч нових випадків зараження виявили у світі за минулу добу. Найбільше у США, Індії та Великій Британії. Понад 10 тисяч інфікованих померли. Новий штам «Дельта» активно шириться в Австралії. У найбільш густонаселеному місті Сіднеї на вулицях розгортають мобільні бригади швидкої допомоги. Напередодні там зафіксували рекордний показник інфікувань – понад 1000. У місті вже запровадили суворий карантин, діє комендантська година. У середмісті Дніпра на пенсіонера впало дерево. Прогулянка з онуками ледь не закінчилася трагедією. Нині постраждали у лікарні з переломами обох ніг. Діти не постраждали, встигли вибігти.
Що з приводу інциденту, кажуть працівники міського Зеленбуду, дізнавалася Олена Мандалюк. Ці світлини зробив Роман. Хлопець працює в пункті прокату дитячих автівок. На його очах величезний клен упав на пенсіонера. Його так прямо переді мною, от на в такому розстоянні, його просто, ну, це страшно, мурашки по кожі просто. Стоя, він просто стоя льок. Ну, ми одразу підбіжали піднімати дерево з нього. Втроєм у нас не вдалося, дерево було велике, поки всі збіжались, ми з нього дерево підняли. Оказалось, що він живий, все добре, але ноги у нього одна була під одною веткою, а вторая під другою. Постраждалого з переламами обох ніг доправили до лікарні. Нині Микола Татуєв у відділенні політравми. Каже, найбільше злякався за онуків. Я повернувся, підняв голову. Там мене, ну, бачу, що дерево летить. Я успів голову відвернути, але все одно ветка задела по бедру. І мене толкнуло, і я упав і зламав обі ноги. Слава Богу, дітей не зачепило. Там же ж багато дітей було. Медики поки що жодних прогнозів не дають. Кажуть, за тяжкістю травм чоловік пробуде в лікарні не один місяць. Була виконана стабілізація переломів, але це етапна операція. Ще будуть етапні втручання на стегні і гомілках. За нашими прогнозами, реабілітація хворого буде тривати близько 4-6 місяців, після чого хворий буде активізований і зможе повноцінно вести активний образ життя. У комунальному підприємстві «Міск Зеленбуд» подію називають нещасним випадком. Кажуть, тиждень тому у сквері героїв обстежували дерева. Виявили 16 аварійних. За кілька днів планували їх спиляти, але не встигли. У сквері героїв було обстеження. За даними обстеження, там 16 дерев підлягають видаленню. Ці дерева повинні були видалятися на початку вересня, згідно графіку. Усі деталі ситуації з'ясовує поліція. Сам потерпілий через тривале та дороге лікування планує позиватися до суду. Олена Мандрюк, Іван Віленко, новини, телеканал «Інтер», Дніпро. На Рівненщині міст, який торік відремонтували за 10 мільйонів гривень, уже руйнується. Подекуди асфальт із дорожнього полотна почав сповзати в прірву. Місцеві забили на сполох, адже це єдина переправа, яка з'єднує 6 сіл із центром громади у Володимирці. Чому споруда не простояла навіть року, дізнавалися мої колеги. Ось тут яма, там вже почало, ну там ще асфальт не валиться, тут вже полотно почало падати. Цей міст неподалік від села Лукозвели торік. У жовтні шляхопровід здали в експлуатацію, а вже в липні цього року місцевий житель Володимир побачив, що новенький асфальт почав із переправи сповзати. Як тепло, то він відвалюється, ну тому що цей асфальт він нагрівається і падає потрішки. Свіженький ремонт розсипається, бо роботи виконані низькоякісно, а на будівельних матеріалах зекономлено, переконані місцеві. Дорожнє покриття надто тонке і тримається лише на піску і щебені. Споруда погано укріплена. Вода пісок змиває, щебнем присипали зверху, а знизу то пісок, там немає бетону ніякого. Ще року не пройшло, а вже все валиться, тому що тут можна говорити про ремонт? Стара переправа була аварійною. Селяни розповідають, її переїжджати навіть на легковій машині було страшно. Який він був, в якому він був стані, то це був жах. То там взагалі була діра така, що якби машиною заїхав, то не виїхав би точно. Зараз під мостом майже сухо, але навесні, коли розливається тутешнє озеро, розповідають люди, вода підступає до переправи. А це єдиний шлях, по якому жителі 6 сіл можуть дістатися центру громади у селище Володимирець. Населення там в межах 3000 жителів там проживає в нас. Звичайно, що він важливий, і це міст якби в чомусь навіть стратегічний, адже там ту ділянку дороги там проїхати іншим чином чи іншим шляхом, крім того, через чисто міст, не було. Міст зробили швидко, розповідає голова громади. Його зводили з нуля, старий демонтували. За якихось 3 місяці спорудили основу конструкції, уклали асфальт, встановили огородження. За ці роботи заплатили понад 10 мільйонів гривень. Сума ця невиправдано велика, нарікають люди. І за мільйон тут навіть не вложиться. А що ж вони тут покрили цим асфальтом? А тут же ж готова була щебенка посипана. За що ж тут дати такі гроші? Міст між селами Лукота Біла ремонтувала фірма з Дніпра. Замовляла ремонт обласна адміністрація. Там про руйнацію на новенькій переправі дізналися від журналістів. Ми від профільного департаменту направили лист з вимогою терміново виїхати на об'єкт, обстежити і в найкоротші терміни ліквідувати
перед цим знайти причини руйнування і усунути недоліки. Коли візьмуться переробляти халтуру, чиновники поки що сказати не можуть. Тим часом щодня цим мостом продовжують курсувати сотні машин і пасажирські автобуси. Люди впевнені, міст треба якнайшвидше переробляти. Що буде через рік, через два? Ну, з усіх сторін так почне обламуватися від дощів. Гайно зима пройде ще от. І хоча селяни дорогим ремонтом не задоволені, та схоже, на дорозі з Володимирця у села Великі Телковичі та Біле тільки на цьому мості є асфальт. Це трохи більш як сотня метрів. Решта 30 кілометрів шляху – суцільне бездоріжжя. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, телеканал «Інтер», Рівненська область. Кількість загиблих внаслідок вибуху на військовій базі в Казахстані збільшилася до 9. Це військовослужбовці, надзвичайники і пожежники, які приїхали гасити полум'я. Постраждалих приблизно сотня. 49 осіб ушпиталили. Ще з двома людьми не можуть встановити зв'язок. Їх шукають. Склад боєприпасів, де зберігали 500 тонн тротилу, загорівся напередодні ввечері. Невдовзі після займання рвонуло кілька разів. Жителів прилеглих сіл і військове містечко евакуювали. В регіоні зупинили рух потягів. Що саме спричинило пожежу, наразі невідомо. У Міноборони країни не виключають підпалу або диверсії. Очільник оборонного відомства на тлі трагедії подав у відставку. Ідею будівництва паркану на кордоні Польщі з Білоруссю підтримала Єврокомісія, але не без умов. У відомстві наголосили, Варшава має поважати законодавство ЄС про притулок, а також розраховувати лише на свої фінансові сили. Брюссель не надаватиме коштів на зведення стіни. Польща на рівні з Литвою та Латвією потерпає від напливу нелегалів з території Білорусі. Тамтешній уряд вирішив побудувати паркан заввишки 2,5 метри. Протяжність польсько-білоруського кордону – 399 кілометрів. Скільки коштуватиме такий проєкт, ще не підрахували. Бельгійські науковці розробили ліки проти ковіду на основі антитіл з крові лам. Кажуть, препарат блокує коронавірус. Його вже почали тестувати на людях. Чим особливі лами і чи допоможуть побороти пандемію, розкаже Анна Філь. Ще 30 років тому бельгійські науковці з'ясували, кров лам особлива. У ній містяться унікальні антитіла. Людські білкові сполуки складаються з двох важких і двох легких ланцюгів, а антитіла лам мають лише два важких. Антитіла лам набагато простіші, ніж людські. Тому від них можна легко відщепити протеїн і натомість приєднати інший. Це наче конструктор Лего. З такими антитілами дуже просто працювати, тому вчені їх часто використовують для різних аналізів і досліджень. Нині цю особливість крові лам бельгійці хочуть використати для лікування ковіду. Допомагає науковцям ось ця брюнетка – лама на ім'я Вінтер. Вона працює на науку вже 5 років. Спершу Вінтер вводять знешкоджені білки коронавірусу в малих дозах. Потім з крові лами виокремлюють вироблені антитіла. Якщо їх потім ввести в інший організм, вони прикріплюються до так званих шпичаків коронавірусу та блокують їх. Як наслідок, вірус не може проникнути в клітину. Антитіла лам менші, ніж звичайні, тому вони можуть легко проникати всередину вірусу, куди людські антитіла потрапити не можуть. Розмір тут має величезне значення. Минулого тижня дослідники почали тестувати ліки на основі антитіл лам на людях. Спершу дають препарат здоровим добровольцям, згодом планують залучити пацієнтів з коронавірусом. Наша мета – перевірити, чи працює метод на реальних пацієнтах. У лабораторії ми побачили його дієвість на гризунах. Тепер працюємо над тим, щоб допомагати людям, які потрапляють до лікарні з ковідом. Утім, науковці кажуть, цей метод не замінить вакцини, адже не гарантує тривалої дії. Дослідники сподіваються, що терапія антитілами лам знизить ризик підхопити віруси для людей з ослабленим імунітетом, а також дозволить швидше виписувати з лікарень пацієнтів з ускладненим перебігом хвороби. Анна Філь, новини, телеканал «Інтер». У лондонському зоопарку стартував щорічний перепис населення. Співробітники звіринців заміряють вагу та зріст, чи то довжину тварин. Уже дізналися свої параметри – пінгвіни, черепахи, леви, верблюди та деякі мавпи. Щоправда, стати на ваги чи до мірної стрічки погодилися лише в обмін на смачне частування. У зоопарку Лондона мешкає до 20 тисяч тварин. Стосується перепис не всіх. Приміром, комах не рахують і не зважують. На все знадобилося приблизно тиждень.
Коли ми важимо і заміряємо тварин, то отримуємо багато цінної інформації і ділимося даними з фахівцями. Наприклад, міряємо лапи тигрів. У такий спосіб довідуємося, наскільки вони збільшуються з віком. Зоологи потім можуть за відбитками на землі дізнаватися, молоді чи дорослі тигри мешкають у тій чи іншій місцевості. Екологічне графіті на альпійських схилах. Французький художник на псевдо Саяпе створив величезний малюнок біля вершини гори Молезон у Швейцарії. На траві зобразив хлопчика, який дмухає на хмари, мов на мильні бульбашки. Площа малюнка – 1500 квадратних метрів. Фарбу митець виготовив сам із безпечних для довкілля складників. Використав воду, крейду, вугілля і молочний протеїн. Мої роботи – це завжди взаємодія із середовищем, у якому я їх створюю. У цій місцині, наприклад, хмари дуже близько до землі. Тому я і зобразив хлопчика, який замість бульбашок ніби надуває хмари. Вони символізують мрії та фантазії. Я закликаю кожного на мить зупинитися, згадати дитинство і забути про всі турботи. 80 років сьогодні виповнюється від дня народження Богдана Ступки. До його ювілею в столиці встановили пам'ятну дошку та підготували виставку портретів актора, написаних видатними художниками України. Докладніше – Тетяна Радченко. 11 година ранку. На вулиці Заньковецької людно лунає джаз. Люди несуть квіти до будинку, де мешкав Богдан Сильвесторович. Саме сьогодні, в день ювілею видатного українця, тут встановили меморіальну дошку, а поряд із нею – скульптуру «Ступка з капелюхом». Капелюх – це частина життя, це характер, це коріння. Коли ми приїхали в майстерню до Миколи з Ноби, він показував один варіант, другий варіант. І раптом я побачив в стороні, він з пластиліну зробив таке, ніби з капелюхом щось виходить зі стіни. Я кажу, Коля, оце треба розробляти. А у музеї Шевченка підготували унікальну виставку «Код Ступки». Це код те, що є ми, з чого формуємося ми. Код – це нація, код – це всі митці, про яких ми забули. Це ті митці, які є. Треба всіх пам'ятати, треба всіх об'єднути. На стінах музею розмістили портрети актора, написані видатними українськими митцями. Робота із самого топового автора українського Івана Марчука – це зображення Богдана Сильвестровича. Окрема виставкова зала присвячена роботам Сергія Якутовича. Український митець чи не найкраще втілив на полотні внутрішній світ легендарного актора. Здесь представлено 38 работ с изображением Богдана Ступки, на которых изображено разные роли его из жизни. Вот. И самое эксклюзивное в этой всей графике то, что она в одном экземпляре. В експозиції також костюми, в яких Богдан Ступка зіграв свої визначні ролі, афіші стрічок та театральних вистав. Артиста вже 9 років як немає з нами. Втім, організатори та відвідувачі виставки кажуть, Ступка і далі живе у своїх акторських перевтіленнях, у серцях близьких йому людей та мільйонів шанувальників. Тетяна Радченко, Євген Камінський. Новини телеканалу «Інтер». І на цю годину у нас все. Мої колеги вже готують випуск подробиць на 20-го. Я вам дякую за увагу, прощаюся на тиждень і гарних вам вихідних.